оцей радісний великодній клич передамо нашим воїнам. І я хотів би наголосити, яка б не була Голгофа, яка б вона не була важка, все одно День Воскресіння буде. І я хочу це їм також донести, що вони зараз на Голгофі, так, вони обороняють всіх нас, але День Воскресіння буде, як нашої держави, так і їх всіх. Тому всі ми будемо в Бозі, бо Бог з нами, бо Бог з правдою. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Сьогоднішня акція започаткована адміністрацією та нашими волонтерами. Акція «Пасха для воїна». В цій акції прийняли участь практично всі працівники органів місцевого самоврядування, територіальних громад, обласної ради та обласної військової адміністрації. Спекли працівники Пасхи для наших воїнів, які будуть сьогодні освячені. І ця акція покликана для того, щоб показати нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні в Збройних силах України там відвоюють нашу незалежність, територіальну цілісність, що ми пам'ятаємо про них, ми молимося за них. І хай ці освячені Пасхи дарують нам всім перемогу і оберігають їх від ворогів. Час і на віки віки. Напередодні Воскресіння Ісуса Христа і переживаємо Святий Тиждень. І минулого року вперше ми робили те, що освячували тут Пасхи і також інші речі для наших хлопців-захисників. Можемо так сказати, що ці пасочки звідси, з цієї площі, будь ласка, поїдуть прямо на передову. Стати за столичем, поїдуть тому, що прямо на передову, пасок, і це буде знак Майдану, того, що воскреслий Майдану. Ісус, який є переможець, буде з нашими хлопцями, буде їм допомагати. А і це є теж знаком того, що ми їх носимо в нашому серці і дуже молимося, щоб в найближчому часі вони прогнали ворога і перемогли.